З Кайданова до Великих Лучок майже вся громада живим коридором зустріла полеглого на війні солдата Василя Ремету. Ремет Василь Мирославович народився 4 квітня 1993 року у селі Кайданово. Був працьовитим і хорошим сім'янином. Разом з дружиною виховував донечку та сина. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити батьківщину. Став солдатом військової частини А-40-84. Був людиною слова, хоробрим та відданим власним переконанням та Україні. Таким Василь назавжди залишиться у пам'яті близьких та друзів. Так сталося, що Вася сам обрав такий шлях, пішов добровольцем. Вася став 10-м воїном, якого ми вже поховали в нашій громаді. Наразі ми маємо 10 загинувших хлопців і 19 безвісті зникших. Він був добрий, мав двох дітей, любив своїх дуже дітей, для них старався максимум, що лише зміг, то все їм давав, ласку, любов. Працьовитий був, сам добровольцем. Хотів сам іти захищати нашу батьківщину. Любив всіх, поважав. Ми з ними дружили дуже гарно. Василь Ремета до останнього подиху боровся з ворогом на полі бою. Та під час одного завдань на Донецькому напрямку ворог відкрив по бійцям мінометний вогонь. Від отриманих травм захисник загинув. Новопредставлений воїн, патріот Василь, народився в селі Ракошиново. Він віддав своє життя за рідну Україну. Завжди буде 31 рік. 07 липня 2024 року рожений снаряд обірвав його життя. Василь Ремета був прикладом стійкості духу, мав незламну волю та непохитну віру в перемогу. Боєць обов'язково побачить її, проте вже з неба. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Василя. Вічна шана та слава герою!